У час, коли температура повітря вища за 28 градусів, поїздки вантажівок території України будуть тимчасово обмежувати. Зупинятимуть найперше автомобілі вагою понад 24 тонни. З метою збереження дорожнього покриття автомобільних доріг від руйнування в спекотну погоду, це перевищення температури більше 28 градусів на території області, вводиться обмеження руху великовагових транспортних засобів. Це загальна маса, яких перевищує 24 тонни, і навантаження на одну вісь становить більше 7 тонн. Винятки – ті машини, які перевозять вантаж, що швидко псується, або ж транспорт управління надзвичайних ситуацій під час виїзду на пожежі чи ліквідацію стихійних явищ. При в'їздах в область стоять пости ДПС, на тих постах є місце, де можуть зупинитися транспортні засоби, вони їх будуть зупиняти і дозволяти рух тільки тоді, коли температура стане меншою 28 градусів. Також по дорозі, де будуть знаходитися пости дорожньо-патрульної служби, також будуть такі автомобілі зупинятися і ставати на такі місця, де вони не утруднюють дорожній рух, і будуть чекати, поки температура не зменшиться. Про заборону тернопільських водіїв інформуватимуть обмежувальні дорожні знаки. Зі слів Миколи Ігнатченка, такі обмеження проїзду вантажівок у спеку – світова практика. В Україні її застосовують вже 8 років. За невиконання встановленої заборони водіїв великовагового транспорту каратимуть штрафами.